За цими воротами знаходиться один з найкращих підрозділів з охорони громадського порядку у місті. Це військова частина 3011 Нацгвардії України. Щодня військовослужбовці залучаються до виконання службово-бойових завдань з конвоювання, екстрадиції та з охорони підсудних. Чимало нацгвардійців зараз перебувають у зоні АТО. 6 година ранку, час підйому у військовій частині 3011 далеко позаду. Бійці підрозділу вже отримали відповідні доручення, рота конвоювання та охорони підсудних готується до чергового виїзду. Так починається кожен день для військових, які обрали для себе службу в Нацгвардії України. Рад, що потрапив саме в Нацгвардію і, ну, уровень, на самом деле, очень подготовки мне понравился еще с первых дней. Ну, было нелегко, но в итоге вот подписал контракт и продолжаю служить. Изучить надо много чего, учитывая, что наше подразделение занимается конвоированием осужденных. Вот, поэтому всегда нужно быть начеку и к этому надо знать очень много обязанностей. Військова частина 3011 була сформована 51 рік тому. За цей час змінювалися назви, нумерація, втім залишилося без змін головне призначення підрозділу. А це охорона громадського порядку. Щодня нацгвардійці разом з представниками інших силових структур патрулюють місто та запобігають численним правопорушенням. На території міста і місяця не проходить, щоб не було вилучення зброї, боєприпасів під час несення служби з охорони громадського порядку. Досить часто відбувається затримання правопорушників, затримання крадіїв. Це вже для нас досить звична робота. Служба в Нацгвардії України вимагає від військовослужбовців бути у відмінній фізичній формі, тож робота в цьому напрямку в пріоритеті. Відповідна матеріально-технічна база дозволяє бійцям гартувати м'язи в спортзалі, брати участь у стрільбах на полігоні, вдосконалювати навички бойового вишколу під час практичних навчань. Сумну сторінку вписав в історію частини 2014 рік. Тоді, під час визволення Лисичанська, в ході антитерористичної операції, підрозділ втратив свого бойового командира. У тому ж бою загинули комбат та військовослужбовець строкової служби. У військових частинах є така традиція, вона, звісно, трохи сумна, але ті люди, які віддали своє життя під час виконання службових обов'язків, за особливі заслуги їх навічно зараховують в списки частини. Ігор Коцер – один з тих військовослужбовців, які навічно зараховані в списки частини. Крім нього, навічно зараховані в списки нашої частини генерал-майор Радієвський і полковник Сніцар. Вони так само загинули в одному бою. Контингент військової частини 3011 – солдати-строковики та військовослужбовці-контрактники. Щороку служити Україні виявляє бажання чимало жінок. Здебільшого – зв'язківці та медпрацівники. Допомагаю людям надавати допомогу, а саме в зоні АТО. Я навчаю людей зупиняти масивні кровотечі і з поля бою вернутися живим. 51-ту річницю з дня заснування військової частини 3011 солдати та офіцери зустріли урочисто в Палаці культури «Мистецький». Привітати нацгвардійців зібралося чимало гостей. Серед них – представники міського штабу допомоги військовослужбовцям. К вашому дню рождения части Юрій Григорьевич дав поручення, і ми практично на прошлой неділі здали кровлю в боксах на першому городку. В прошлом году были отремонтированы помещения санчасти на втором городке. Мы в дальнейшем будем поддерживать те необходимые условия, чтобы ваш быт в нашем городе был достойным. Допомагають військовій частині 3011 благодійники, волонтери та представники громадських організацій. Тісну співпрацю з нацгвардійцями підтримують народні депутати України Костянтин Павлов та Андрій Гальченко. История вашего подразделения несет за собой не только гордость, а и уважение людей. Это одно из самых боеспособных подразделений, которое на сегодняшний момент несет службу именно на защиту своей Родины и защиту своих граждан. И в этот день я хочу вам пожелать мирного неба над головой, крепкого здоровья и дай Бог всегда, чтобы в ваших семьях
була уют і благополуччя. У день річниці військової частини 3011 святкували далеко не всі нацгвардійці. Більшість наразі перебувають у зоні бойових дій на сході країни. Вони виконують завдання на блокпостах та охороняють зводні опорні пункти. Іван Проводов, Андрій Абрамов, Іван Баранов. Постфактум.